Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Сьогодні вночі в центрі Миколаєва пролунав вибух. Невідомі підірвали вхідні двері однієї з банківських установ. Вибуховою хвилою повибивало вікна у багатоповерхівках, що розташовані поруч. За фактом інциденту, що стався в одному з миколаївських банків, правоохоронцями розпочато кримінальне провадження. Близько 2 години ночі до центрального відділу поліції надійшло повідомлення. У дворі будинку номер 157 по проспекту Центральному стався вибух. На місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи, патрульні поліцейські, спеціалісти вибухотехнічної служби, прокуратура, СБУ та ДСНС. Встановлено, що внаслідок підриву невідомим предметом було пошкоджено приміщення банку, розташованого на першому поверсі житлового будинку. Вибуховою хвилею вибиті вікна в квартирах, які знаходяться над будівлею фінансової установи. Постраждалих не виявлено. Оглянувши місце події, правоохоронці вилучили уламки пошкодженого майна, призначено проведення експертизи. Інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Встановлюються особи, які причетні до вчинення вказаного злочину. Надвечір четверга у Миколаєві зайнялась квартира в однієї з багатоповерхівок. Про пожежу рятувальників сповістили мешканці будинку. Через щільне задимлення людей довелося евакуювати, що стало причиною займання далі у випуску. Від мешканців будинку надійшло повідомлення про пожежу за адресою вулиця Погранична, 78. З вікон квартири на четвертому поверсі валив густий дим. По выезду двух отделений, по прибытию на место, мы увидели густой дым из окна, подали ствол на тушение. Площадь пожара 30 метров квадратных. Під час пожежі було евакуйовано 5 людей, з них 2 жінки врятовані. Займання охопило всю квартиру разом з технікою та меблями. Під час ліквідації пожежі було задіяно 4 основні пожежної техніки та 15 чоловік особового складу. Для ліквідації даної пожежі було подано один ствол СПРК. Значить, причина пожежі встановлюється. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь по українських позиціях. За минулу добу зафіксовано 37 обстрілів, внаслідок чого поранений один український військовослужбовець. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку зі 120-мм мінометів противник обстрілював опорні пункти поблизу шахти Бутівка. З мінометів калібру 82 мм, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї накривав вогнем захисників Зайцевого. По захисниках Авдіївки вів вогонь з 82-мм мінометів та кулеметів великих калібрів, а по оборонцях Новгородського – з озброєння бойової машини піхоти, великокалібрних кулеметів та стрілецької зброї. Військово добре. Санітарна авіація Збройних сил України в дії. Понад 3 тисячі поранених військовослужбовців перевіз літак Ан-26 «Віта» протягом проведення АТО. Завдяки сучасному обладнанню літаки здійснюють інтенсивну терапію та екстрені хірургічні втручання безпосередньо в повітрі. Докладніше у сюжеті наших колег з військового телебачення. 2001 року цей транспортний Ан-26 переобладнали під медичні потреби українського війська. Літак назвали «Віта», тобто «Життя». Тоді важко було уявити, що за його допомогою врятують життя тисячам українських воїнів. Протягом 3 років «Віта» здійснила майже 300 вильотів. За роки АТО на «Віті» ми перевезли, лише на «Віті», перевезли більше 3 тисяч поранених. Це всі важкохворі, всі важкотравмовані, які могли безпосередньо загинути в госпіталях переднього краю, передньої лінії оборони, були протягом доби доставлені вже в кращі лікувальні заклади. Це не просто перевезення, це перевезення в поєднанні з медичною допомогою, наданням, в тому числі, інтенсивної терапії, ремедичної евакуації такого класу, спеціалізованими військовими бригадами, в світі можна перерахувати на пальцях 2 рук.
Літак обладнаний за сучасними стандартами. Одночасно ним можна перевезти 8 сидячих хворих та 5 важко поранених на ношах. При цьому просто в повітрі медики мають можливість надавати їм допомогу, включно з інтенсивною терапією та екстреними хірургічними втручаннями. Тут можливо проводити мінімальні втручання, пункція центральних вен, інтубація трахеї. Малі хірургічні втручання направлені на стабілізацію хворого. Для цього всього в нас є і персонал відповідно обучений, і необхідне обладнання. Поряд з постійною практичною роботою персонал ВІТІ проводить навчання, максимально наближені до екстрених ситуацій. Зі швидкої на борт заносять умовних поранених, які потребують невідкладної допомоги. На даному навчанні відпрацьовувалось надання хворому реанімаційної допомоги, хворому, у якого настала зупинка дихання внаслідок геморагічного шоку. Йому були проведені невідкладні маніпуляції, інтубація трахеї та постановка підключичного катетера у відносно стерильних умовах. Ми таким чином ми відпрацьовуємо і інші необхідні, в тому числі і хірургічні маніпуляції, які виконуються із залученням хірурга. Тому всі ці навчання допомагають стабілізації пацієнтів. У ролі умовно поранених – військові, які не раз побували в АТО. Хлопці незабобонні і не бояться лежати на хірургічних столах або бути перев'язаними. Краще почуватися в якості умовного хворого, чим бути хворим після бойової якоїсь травми. Відчувається лікарська допомога, впевненість лікарів. В разі потреби, якщо буде потрібно мені чи моїм побратимам надати допомогу, вони нададуть якісно і професійно. Екіпаж «Віти» готовий і далі евакуйовувати поранених. Однак лікарі запевняють, що не стали б нарікати, якби роботи у них поменшало, і українські воїни залишались би неушкодженими. Олександр Райковський, Олександр Візгін, Військове телебачення. Те, що законно, завжди справедливо. А справедливо не завжди законно. В Миколаєві вперше відбувся семінар для представників Феміди щодо застосування правосуддя для неповнолітніх, до якого долучилися представники міжнародних організацій і фондів. Дитяча злочинність притаманна усім країнам світу. В залежності від розвиненості держави, вона різниться лише своїм рівнем і способами боротьби із нею. Країни Заходу вже давно збагнули, що для ліквідації такої проблеми необхідно боротися не з наслідками, а з причинами. Таку ж політику намагаються впровадити і в Україні. Основне гасло – це єднання заради дітей. Це надзвичайно важливо, а правникам тим більше. Тому що це відстоювання права дітей. Ви розумієте? Звично є таке, що кожен злочинець повинен понести певну кару, але зберегти громадянина для суспільства – це є трошки вища мета. Семінар є початком реалізації проєкту з використання медіації в кримінальних справах за участі неповнолітніх. Медіація – це структурована зустріч, під час якої потерпілий та правопорушник за допомогою нейтральної третьої сторони, а саме медіатора, намагаються вирішити конфлікт без позову до суду. І сьогодні от об'єдналися професіонали для того, щоб напрацювати ті шляхи, щоб допомогти особам в ранньому віці, які підпадають під категорію дітей, зберегти їхні права і зберегти повноцінного члена суспільства. Саме це я бачу основною метою цього заходу. Впровадження медіації відбуватиметься за підтримки міжнародних організацій. І це є важливою складовою для зниження дитячої злочинності. Відтак, разом із механізмами відновного правосуддя, це ефективні способи відвернення неповнолітніх від подальшої нещасливої та кримінальної долі. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Як зробити правила дорожнього руху цікавими і важливими у житті наймолодших пішоходів? Про це знають у Миколаївському дошкільному навчальному закладі «Струмочок». Разом із представниками поліції діти повторювали правила під час вуличної розваги. Струмочок – дошкільний заклад невеликий. Тут виховуються 74 малюки. Тож брати участь у вуличних флешмобах 3 групи садочка можуть у повному складі. Допомагають згуртувати дітлахів і підтримують захід і батьки. Как родители, мы, конечно же, за, потому что, во-первых, это воспитывает в ребенке отношение к самой полиции, да, то есть как кто это вообще, чем они занимаются, да, то есть это очень интересно. Ну, дети, конечно, будут в восторге, мне кажется, потому что им это очень нравится, что будет происходить, как это будет происходить. Это что-то новое.
Цей флешмоб став частиною загальноукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Під музику з гарним ранковим настроєм малеча від садочку йде до дитячого містечка Казка. У програмі танці і згадування правил дорожнього руху. Ви знаєте всі правила дорожнього руху? Так? Ну що, будемо тоді пригадувати потрошку? Для інспектора поліції Юлії це не перший захід. У неї з садочком постійна співпраця. Цього разу на десерт для малечі – фото із поліцейським у справжньому авто. Але спочатку – основне завдання. Показати, що таке робота поліції. Зокрема, показати їм патрульний автомобіль, на якому поліцейські працюють, дати їм можливість спробувати себе у ролі поліцейського. Деякі дітки спробували себе у ролі справжніх регулювальників. Я думаю, їм було цікаво. Форма, кашкет та посмішка притягують погляди малечі, тож своє завдання вона виконує із задоволенням. Мені подобалась поліція. Мені найбільше сподобалось Ігор Льовчик. Наостанок найменші дошкільнята вже шикуються біля авто. Старші бешкетують і очікують своєї черги посидіти за кермом. Якщо ми навчимо дітей зараз з маличку, то більше шансів, що в подальшому, коли вони будуть вже самостійними пішоходами або водіями, вони не будуть порушувати правила дорожнього руху. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00. Дочекайтесь. Новин буде набагато більше.